І сьогодні я хотів би розпочати аналіз однієї з цікавих і дуже важливих книг Нового Завіту це послання апостола Павла до Галатів. Хоча це відносно невелика книга, але разом з тим вона є дуже важлива, дуже Цінна, і ми, звичайно, з вами не встигнемо протягом одного служіння її розглянути. В принципі, цю книгу я разом із студентами в біблійних закладах вивчаю декілька місяців. Ну, якщо ми ведемо мову про заочно, то це займає декілька таких дуже скорочених годин занять. Тому в одну. Проповідь, ми не зможемо це вмістити, але спробуємо. Тому послання до Галатів. Так, що воно? Ага. О. Апостол Павло звершив декілька місіонерських подорожей. Про це ми читаємо в книзі дії святих апостолів. І його перша місіонерська подорож, описана у 13 і 14 розділах цієї книги дії святих апостолів, ось вона позначена. Вона розпочалася з Антиохії Сирійської. Це була церква, де апостол Павло так виглядає, був членом церкви. Будучи апостолом, будучи місіонером, він був підзвітний церкві, тому що всі подорожі. Які описані в книзі дії святих апостолів, починаються саме з Антиохії Сирійської. І вони завершувалися там. Правда, третя місіонерська подорож була не завершена. Його в Єрусалимі заарештували, тому що він відправився в Єрусалим після Другої і Третьої, приносив туди певні пожартування і потім повертався в Антиохію. Але третя місіонерська подорож, вона була не завершена. Перша. Вона ось ви бачите, це острів Кіпр. Тепер це країна Кіпр. І частина цієї країни входить в Європейський Союз, але частина вона є окупована турками. Північна частина, і там трошки інша ситуація. Там мусульмани, там не так просто. Це щось подібне, як в нас, частина території окупована. І ось потім після Кіпру це описані події в 13 розділі. Павло з Варнавою, там з ними ще був Марко, але Марко тільки на Кіпрі був, і коли вони висадилися на, з корабля на березі уже материка чи континенту, то Марко їх залишив. І ось далі ми читаємо, що Павло із Варнавою трудилися в таких містах, як Антиохія, Іконія, Лістра і Дервія. Антіохія тільки одна Антиохія, сирійська. бачите, звідки починалася подорож, Це так на, тут справа крані, а то Антіохія так, куди стрілка веде. І ось ці чотири церкви, да, трошки розширило нам. Ці чотири церкви, вони і є. Тими церквами, куди було написане послання до Галат. Тому що то була історична країна-Галатія. Це послання є дуже важливе послання. Воно відносно невелике, складається всього із шести розділів, але воно дуже важливе, тому що в ньому викладена ключова, центральна тема, яка називається оправдання вірою. Усі релігії проповідують діла іслам, буддизм, конфуціянство навіть спотворене християнство. Але біблійна чи євангельська позиція оправдання вірою. І саме це послання найбільше розкриває нам цю тему. Тому воно є важливим. Звичайно. Цієї теми також Павло торкається надзвичайно потужно в посланні до Римлян, але послання до Римлян воно більше, і ми його розглянемо колись пізніше, за декілька етапів. Там Павло торкається ще більше тем. послання до Галатів, воно було написане саме із причини, щоб показати тему оправдання вірою. Це послання називають Великою Хартією Християнської Свободи. Одного разу мені один студент задав питання, а що таке хартія? Що означає слово Хартія? Так ось Хартія це, це документ публічно-правового характеру. Це документ В середньовіччя документи, які заключалися між певними сторонами. Так і називалася Хартія. Воно має латинське походження, хоча і грецькою теж вживається це слово. І в українську мову це слово, на жаль, рідкісне прийшло саме із європейських мов. Так ось це документ між Господом, Ісусом Христом і Церквою. Послання до Галатів розкриває ось цей важливий. Документ відносин. І саме ці відносини базуються на такому понятті, як Християнська свобода. І в цьому посланні Павло робить величезний акцент на таке поняття, як Християнська свобода. Як я вже сказав, воно адресовано чотирьом церквам Антиохія, Лістра, Іконія і Дервія. Ми по мапі могли побачити, де знаходилися. Ці церкви. Унікальність послання до Галатів є в тому, що, на відміну від інших, воно було написане не до однієї церкви, бо всі послання, які ми маємо в Новому Завіті, послання Павла, були написані до якоїсь конкретної церкви: до Коринту, до церкви в Коринті, до церкви в Ефесі, до церкви в Филипах, в Колосах, в Солуні, в Римі, але це послання було написане до декількох церков разом. Тобто, можна сказати, послання такого регіонального характеру. Написане це послання у 48-му році апостолом Павлом, і хронологічно це є першим листом апостола Павла. Це послання було написане. Після того, як завершилась перша місіонерська подорож Павла з Антиохії Сирійської, тому що Павло почув, що щось у церквах не все правильно. У церквах не зовсім вірна наука, яку він з Варнавою викладав. Тому це послання хронологічно було першим. В наших бібліях воно знаходиться не. В розташуванні першим, тому що в наших бібліях послання йдуть в порядку від більших до менших. Воно є четвертим, і це означає, що по величині воно розділяє четверте-п'яте місце по кількості розділів разом з посланням до Ефесян, пропустивши вперед послання до Римлян і перше до коринтян, найбільші послання, і потім друге послання до коринтян. Якщо потім подивитися, то все йде так до спадку, до зменшення. Тобто після цих двох послань до Галат і до Ефесян, якщо ви маєте з собою Біблію, можете відкрити на змісті і там далі йдуть до Филип'ян, до Колосян, потім ідуть до Солуян-два, а потім ідуть уже до окремих людей. Ну це вже окрема тема. Колись ми трошки це розглянемо. Там я попробую так зробити, щоб ви могли побачити, як ці книги, все це розташування. Але це зараз, що потрібно пам'ятати, це воно є першим хронологічно, але не першим в нашому порядку. Ось так сьогодні виглядає одне з міст, куди було написане це послання. Це руїни історичної частини того міста. І це місто, бачите, ведуться розкопки, розкопуються мури. Ось того. Це сучасна Туреччина. Це сучасне місто Конья. Ось так воно виглядає. Але тоді воно називалося Іконія. Іконія одне з міст, куди було написане послання до Галатів. А це пам'ятки ще одного міста. Бачите, така колишній храм, очевидно, християнський храм. Ось так виглядало місце 4 століття, коли почали будувати ось такі будівлі, споруди, доми молитви. І це Антиохія Пісидійська. Це теж ще одне з міст, куди було написане це послання. Як я вже говорив, воно було написано до церков, які знаходилися в чотирьох містах: Антиохія, і конія, сучасне конія, лістра та деревія. До речі, Тимофій, молодий співробітник Павла, до якого Павло написав два послання, які часто згадуються в його листах, саме походив з одного з цих міст. Невідомо точно чи з Дервії, чи з лістри, але з одного з цих міст, з Галатійських церков, походив Тимофій. і Павло в другому листі до Тимофія згадує його бабусю і маму, Евніку і Лоїду. Він пише, що віра в тебе передалася від твоїх батьків. Мета написання послання заперечити вчення іудаїстів, які намагалися поєднати віру в Христа. І старозавітнім дотриманням закону Мойсея з усіма церемоніями і обрядами. Коли Павло з Варнавою проповідували Євангелію, вони проповідували чисту Євангелію. Але коли вони повернулися в антиохію сирійську, туди прийшли заблуди, єретики. Хто це були? Їх називали іудаїсти. Іудеїсти це були люди, які євреї з Єрусалиму, які намагалися поєднати старозавітнє вчення закону Мойсея. Тобто всі ці церемонії, обряди, записані в книзі Левит, в інших книгах, п'ятикнижжя, із новозавітнім служінням Господу. Проблема була навіть не в тому. А проблема була та, що це нав'язувалося язичникам за походженням. Тобто людям, які не були єврейської національності і не відносилися до єврейської системи богослужіння. Пізніше з цього приводу був скликаний апостольський собор, про який ми читаємо в 15 розділі книги дії святих апостолів. Тобто 13-14 розділи там говориться про працю Павла і Варнави в Галатійських церквах, а в 15-му розділі вони е, е, були, вірніше, навіть не вони були ініціатори, але був скликаний собор, який названий Апостольським собором. І там було чотири спікери. Першим був Петро, потім Павло і Варнава, які поділилися досвідом їхньої місіонерської праці. І про те, що Бог робить серед язичників, і останній виступив Яків, присвітер Єрусалимської церкви. І це питання, і це, цей собор мав зняти напругу, яка виникла між християнами і іудаїстами, тобто тими, хто намагалися поєднати одне і друге. І Павло, якраз, і Петро, і навіть Яків, вони сказали: ні, християнство це інше. Нам не треба тянути іудаїзм. В християнство не треба язичникам за походженням виконувати церемонії і обряди, не треба змішувати дві системи. І Петро навіть сказав, те, що наші батьки не могли виконати, і ми не можемо виконати, для чого заставляти це робити язичників. А справа в тому, що іудеїсти настоювали, що спочатку треба стати євреєм, а потім потрібно тільки прийти до Христа, тобто виконати закон. Обрізання, всі церемонії, і тільки потім можна прийти до віри в Христа. Павло цьому надзвичайно противиться. І тому, власне, він і написав це послання як таку тривогу. Це послання, я би назвав такий, знаєте, СОС. Це такий морський вислів, коли є тривога, коли є небезпека. Це як коли в нас тривога, то мій телефон я Не знаю, щось сталося. Він почав англійською мовою кричати: етеншен, attention! attention!» І далі говорить про те, що треба бігти в шалдер, тобто в укриття. Ось. То це послання це якраз є ось цей «attention» – увага. Увага. Не треба спочатку людям, які абсолютно ніякого відношення не мали до іудаїзму, спочатку ставати євреями. Тому ось така була мета. Написання цього послання. Тема послання оправдання вірою і свобода в Христі. Справа в тому, що всі релігії в тій чи іншій мірі пропагували рабство, залежність. І тільки Христос звільняє. Тільки Христос дає повноцінну свободу, про яку, до речі, брати переді мною говорили. Свобода це бути вільним. В першу чергу від гріха. І це тільки може дати Ісус Христос завдяки Святому Духу, який працює в нас. Бо люди залежні від гріха. Я вже не раз розповідав цю історію, і це банальна історія. Але, знаєте, от, от повторюсь тут просто з нагоди цього, якраз цієї теми, одного разу. То то ще було б коли в нас даї було славне даї, да не поліція, а даї. І я їхав вночі. То ще було задовго. Це ще було років, мабуть, більше десяти тому. Їхав вночі десь з Тернополя чи зі Львова, не пам'ятаю. І на Житомирщині їхав там один населений пункт. Тоді ще білі знаки були. Зараз там вже всі змінили на сині. І я, так, знаєте, такий напівкімарю, так їду. І я там навіть я знав, бо я дуже добре знаю ту дорогу, але ну, ну, спішив. Мені хотілося дотягнути до ранку до Києва, ніде не зупинятися. Борюся зі сном, щось там жую. І тут мене раз і зупиняють. Я такий їм вдячний, тому що вони перебили мій сон. На півсон, знаєте, коли водії довго їдуть, вони так трохи от. Ну і почалась розмова туди-сюди. Як хтось із братів сьогодні говорив, ти вже мусиш їм хоч і вночі, хоч і порушив, але ж трошки щось і засвідчити. Ну, звичайно, я, коли порушую, я не сперечаюся. Кажу, так, винний, так, туди-сюди. Але знаєте, от і цей, е, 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 цей даїшник мені каже. Мені подобається ваша віра, я б сам до вас пішов би. Але каже, одне, що мене не влаштовує в вас, вас же ж курити не можна. А я каже, курю, каже, мені це подобається. Знаєте, от він таку фразу сказав, подобається, але от вас не можна того, а я ж каже, без цього не можу жити, то як я до вас піду. А я так, знаєте, кажу: ну то ви раб, ви залежна людина, бо кажу я. Можу так, можу так. Можу курити, можу не курити. Мені не забороняє. Але я вільний, тому я не хочу цього робити. Він так подивився, каже, да. Кажу, я по-справжньому вільний. вільний. Мені не хочеться навіть. Оце свобода. Да, каже. Помоліться, щоб Бог мені поміг звільнитися. Ну, я вже там прямо при них не молився. Зараз би помолився, тоді щось так не було прийнято. Якось так. Кажу, добре, помолюся. Але знаєте, ось така от свобода в Христі це бути вільним по-справжньому. Від шкідливих звичок, від всяких людських пересудів. Навіть знаєте, от ми це були на Рівенщині, приїхали буквально вже вчора пізно ввечері. Ну і мій, два моїх швагрів на рівенщині пастори. І один каже: ти знаєш, каже, от жалкуємо, що все-таки 31 березня, як ви не посвяткували Пасху. От щось, каже, попали під ті людські пересуди. Каже, і зараз якесь таке, от, от вже, каже, і, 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 і от, от, от каже, так жалкую, Пару разів він це сказав. От каже, чогось так, от, от якось так в селі, ті всі подивилися ті, а каже, от все-таки, от. от От треба було нам зробити так нормально, стати, значить, стати вже на той правильний шлях. Тако, ми, значить, от пішли по-новому і пішли. А то каже якесь таке: те каже так, а те так. А от, каже, ви молодці, ви правильно зробили. Ну, так, знаєте, от от він навіть таку висказав думку, от чогось каже, від людських оцих оцих балачок, оцього, каже, щось ми так. Знаєте, а бути вільним в Христі, це означає, що бути незалежним, балакають, ну і хай собі балакають. А нам то що до того? Ну, а нам то що до того? А ми вільні від того. Ми вільні від інших, від всіх, всяких оцих таких, і це означає бути вільним в Ісусі Христі, мати позицію, яка обумовлена Святим Письмом. Якщо Слово Боже нам говорить, що це гріх, то це інше питання. А якщо Слово Боже про це не каже. А люди так там думають. от, От там ще якісь свої ці предрасудки, ті бабські забобони, те все. А бути вільним в Христі, вільним від цих всяких. Ключові тексти послання. Я виділив третій розділ другий вірш. І також п'ятий розділ перший вірш. Вони ось тут написано. Галатам 3,2. Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Ми з вами вже наступного разу, наступної неділі, дасть Бог, ми дійдемо до третього розділу і подивимося на декілька запитань, якими починається третій розділ. Але чуть-чуть прокоментую те, що написано, чому я виділив цей ключовий текст. Тому що іудаїсти, законники, так назвемо їх, говорили, що спочатку треба стати іудеєм, спочатку треба закон, діла закону прийняти, і тільки тоді можна повірити в Ісуса Христа як Господа, як Месію. А Павло пише: ми вам проповідували з Варнавою, і ви прийняли Духа, Духа Святого. Ви прийняли відродження, нове життя, духовне життя ділами закону? Чи із проповіді про віру, яку ми вам говорили? І тому це ключове питання. Ми відродилися від Духа Святого. Яким чином? Через обряди, традиції, всякі інші всі речі. Чи через те, що ми повірили, що Христос спасає? До речі, Мартин Лютер дуже любив це послання. Саме реформація впиралася саме в одне із послань. Це послання до Галатів. Звичайно, там ключовим було послання до римлян, але послання до Галатів було одне із тих послань, на яке зробили акцент реформатори: Лютер, Цвінглі, Кальвін, Меланхтон – Нокс і багато багато інших. Це ті, які були попередниками. Джон Веслі про це багато говорив і інші. Ну, але це вже інша тема. Другий текст Галатам 5.1. Я теж виділив це як ключовий: Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній, тобто у цій волі, і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Що таке рабство? А рабство це якраз з точки зору Павла, це є ось повернутися до закону, те можна, те не можна, те можна, те не можна, повернутися до того, що тебе зв'язує, що тебе робить залежним. Ми вже про це говорили. Ярмо рабства, він тут в п'ятому розділі показує це вчинки тіла. І Він їх перераховує. Це перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завитки, п'янство, гулянки і подібно до цього. Рабство це те, в чому ти жив. Господь тебе від цього звільнив. Не повертайтеся туди назад, пише Павло Галатам. Кричить просто будьте вільними, залишайтеся вільними. Тому ось так звучить цей текст. Важливі тексти щодо тем, про які тут піднімає Павло, я також виділив 16-й вірш 2-го розділу і 13-й вірш 5-го розділу. Ось звучить так. 16 вірш. А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жадна людина ділами закону не буде виправдана. Тому ми вже наступний раз дасть Бог життя, розглянемо цей текст. Бо ми з нього будемо розпочинати наше подальше вивчення, саме починається нова тема із 16-го вірша другого розділу. Але тут ми читаємо декілька слів. Виправдана, виправдати, виправдана, і тут також слово віра декілька разів вживається. Не буду зараз коментувати, бо ми з цього розпочнемо. Дасть Бог життя наступне, бо це дуже дуже важлива тема. Якщо ми цю тему розуміємо, тоді ми справді є тими християнами, про яких нам говорили брати переді мною. І 5.13. бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу. А любов'ю служити один одного. Проблема в тому, що люди інколи свободу, волю трактують як вседозволеність. Насправді, свобода в Христі це не є вседозволеність. Це не означає, що я вільний і роблю, що хочу. Ні. Це означає, що ти не робиш те, що не треба. Ти робиш те, що треба. Люди залежні. Вони роблять гріх. А гріх треба робити чи ні? Не треба. А вільна людина, вона вільна від того, щоб робити те, що не потрібно. Тому Павло якраз попереджує, тому що іудаїсти саме так тлумачили. Павло каже: ви вільні, ви покликані Христом до свободи. А Вони кажуть: О, свобода, це роби що хочеш. Ні, це не роби, що хочеш. Ми вільні, люди з вами прийшли сюди. Але ми ж не робимо тут якогось безпорядку. Ми прийшли, культурно сіли, слухаємо Боже Слово, кожен по черзі виходить сюди, чи співаки, чи проповідники. Вийшли дітки, помолилися, відпустили все благопристойно і чинно. Ми не виробляємо тут якогось такого месу, да, як англійське таке слово, якогось такого безпорядку. Тут починаємо якийсь хаос, якийсь незрозумілі поведінка. Ні. Бути вільним означає. Робити те, що благопристойно і чинно перед Господом і перед людьми. Тому саме до цього закликає апостол Павло. Саме послання, ви бачите, має такі три основні частини: це вступ, заключна частина і основна. Основна теж складається з трьох частин біографічна, яку ми з вами розглянемо зараз. Богословська і практична, яку ми будемо розглядати наступного разу. Отже, послання має три частини в основній. Біографічна, де Павло ділиться своїми особистими враженнями, особистими настроями і особистим переживанням. І також богословське це повчання, це навчальна частина, де він закладає фундамент, основу вчення і практично, як це працює. Отже, йдемо далі. У вступній частині є привітання і докір. Привітання це перші п'ять віршів. Ми не будемо все зачитувати, але у цій частині апостол Павло називає себе. І він каже про те, що Він є поставлений він називає, що він апостол, поставлений ні від людини, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця. І далі Він каже: присутні зі мною всі брати, тобто Він пише з церкви, з Антиохії. І далі його традиційне привітання, Так, пише до церков Галатійських, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, що за гріхи наші гріхи самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, щоб від наш, за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волою Бога й Отця. І Павло віддає Господу славу! У другій частині вступної тут є докір, Павло дуже швидко переходить. Знаєте, от у, цій, у цьому посланні нема такого традиційного, як в Павла в інших посланнях, там благословіння, молитва. Павло тут дуже швидко переходить до суті справи, ще у вступній частині. І він пише: Дивуюся я, що ви так скоро. Відхилюєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію. Хоч вона не є інша, але це перекручена. До речі, в цьому всій частині Павло декілька разів вживає слово грецькою анатема. Грецьке слово анатема перекладається прокляття. Це страшне слово, яке ми, християни, боїмося вживати. В тому числі навіть проти наших ворогів, які зараз нищать наші міста, села, наших людей. А Павло каже: кожен, хто буде вчити інше, нехай буде проклятий, так в українському перекладі Огієнка. Він двічі вживає, це, цей вираз. Отже, основна частина починається із детальної. І аргументованої відповіді на виклик, який був кинутий Павлу як апостолу. Справа в тому, що коли Варнава й Павло пішли з антиохійських церков, там започаткували церкви, там вже були поставлені служителі. І раптом прийшли ті, і вони кажуть: а хто вас так неправильно навчив? Вони кажуть, тут Павло був. А хто такий Павло? І вони почали про нього говорити недобрі речі. Вони почали звинувачувати його. Та він ніякий не апостол, та його інші апостоли не визнають, та його браття не визнають, він самозванець. Хто він такий? І тому Павло вимушений говорити про те, хто він такий. Він вимушений говорити про. Те, як він став проповідником Євангелії. Про це написано з 11 по 16 вірші першого розділу. Тобто він говорить у свій захист. Як ви думаєте, чи може проповідник Євангелія, або взагалі християнин, щось говорити у свій захист, коли його звинувачують у якісь речі? Якщо ми читаємо це послання, ми бачимо, що Павло так робить. Дальше. Павло пише про його відносини з іншими апостолами. Про це ми читаємо з 17 го вірша першого розділу, по другий розділ, 10-й вірш. Павло пише, та не тільки вони визнають моє служіння, та ми мали декілька зустрічей. І вони навіть протягнули нам руки спільноти і визнали, що моє служіння для таких, як ви, Галати, а в Петра, який був визнаний главою апостолів служіння. Для іншої категорії, тобто для тих самих євреїв, які говорили багато про закон. І третє, Павло навіть приводить у цій частині докір, який він колись зробив Петру за непослідовність Євангелії. Про це говориться в 11, з 11 по 15 вірші другого розділу. Це, до речі, цікавий уривок. Дуже цікавий уривок. Ми інколи думаємо, чому цей текст взагалі є в Слові Божому. Конфлікт між Павлом і Петром. Ну, це ж здається, між братами, хай би собі там між собою якось домовилися. Але Павло вимушений був про це теж написати, як один із аргументів того, що він є, має право не тільки вчити, а навіть так вчити, як він вчив. Він має на це певне. Не тільки моральне, але і духовне право. І тому починаємо спочатку. Павло пише в 11 і 12 віршах першого розділу: звіщаю ж вам, браття, що Євангелію, яку я благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Тому ми, ось тут бачимо ці чотири пункти. Які Павло пише в 11-12 віршах першого розділу. Євангелія, яку він проповідував, походить не від людей. Тобто це не те, що було створене чи придумане людьми. Це не була добра новина людини. Ні. Це від Бога походить. Далі. Павло не прийняв її від людей. На відміну від більшості з нас. Апостола Павла ніхто не євангелізував. Він був настільки переконаний апостол закону, що ці законники, які тут збаламутили галатійські церкви, він пише: Хто вони ці хлопці? Я був переконаний, я був лідер в цьому всьому. Ми знаємо його біографію з 8 9 розділів книги дії святих апостолів. Це була непроста людина в той час. Він настільки був переконаний в істині, яку він, в якій він наставлений був своїми вчителями, такими як Гамаліїл, один із видатних вчителів закону того часу. Він був настільки мав глибокі переконання, що його ніхто не міг переконати. І тільки сам Господь став на дорозі перед Дамаском і сказав: Савле, Савле, а чому ти мене переслідуєш? «А хто ти, Господи? А хто ти? Та це ж я, це ж той Всевишній, в якого ти віриш. А я Ісус, якого ти переслідуєш, Ти переслідуєш моїх послідовників. І тут Савл зрозумів, він впав на коліна, він, він почав, що скажеш мені робити? І тому Павло каже, я не від людей прийняв Євангелію. Я не навчився її від людини. Я від самого Господа прийняв те, що вам передав. У випадку Павла це вагомий аргумент на користь Його безпосереднього апостольства. Чому це важливо для нас, друзі? Тому що Павло написав практично майже половину книг Нового Завіту. І якщо він справді не є той, як його звинувачували ось ці єретики, то тоді нам треба ставити під сумнів половину книг Нового Завіту. А ми цього не робимо. Бо Павло справді є апостол Ісуса Христа, покликаний і посланий ним благовістити, про що він тут і говорить. Він прийняв Євангелію через відкриття, через безпосереднє. І це було зовнішнє відкриття, записане в дії 9, і внутрішнє відкриття, яке він мав пізніше. Ось ці відкриття від самого Господа. І далі Павло пише про те, що Бог вибрав його від народження. Ви можете сказати, як від народження? Він вже стільки років, вже в дорослому віці, служив не Ісусу Христу. Але давайте подивимось далі: від народження. Бог запланував. Він народився в язичницькому місті Тарс. Язичницький мається на увазі не на території Ізраїлю. Він народився в Тарсі. Ви бачите з самого верху Тарс. І з самого низу Єрусалим. Можете побачити Антиохію. І бачите, де Дамаск, куди Павло спішив. Він народився далеко-далеко від Ізраїлю. Це було зовсім інше середовище. Там жили греки, там жили люди іншої національності. І Бог там формує Павла. Він живе на відміну від Петра серед язичників, його сім'я. Більше того, його батько став римським громадянином. І Павло успадкував римське громадянство, яке потім його виручало. Коли його хотіли там е, бичувати, ще там інші речі. Павло каже, а вам дозволено римського громадянина без суду ось робити те, що ви робите? Павло не віддавався на, як кажуть, е, такий ну, воля Божа, ну раз уже так роблять, хай вже так роблять. Ні, Павло каже, Павло захищає свою гідність. Він каже, слухайте, я римський громадянин, хто вам дав право зі мною так робити? Ага. А ми часом кажемо, ну раз уже так, хай вже, знаєте, як, колись я служив в армії, а в нас там був такий один українець, і нас там називали хохлами. А я з цим дуже боровся. Я готовий був кулаками відстоювати, що я українець, не тільки християнин, а українець. А він каже, Сергій, та так назвали, да хахли, ну хай вже так буде, ну так уже. Кажу, ти що? Ми, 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 ми ж гідність маємо, де твоя гідність? А він такий, знаєте, хлопець села, теж Горщанський район тепер. Такі, ну, ну що, ну, ну, ну попробуй тим, докажи. Вони всякі ці там, вони такі сильні їх багато, тих, особливо з Азії. Ну, попробуй докажи. Я Кажу, ну то що? Знаєте, в Павла гідність була. Брати і сестри, Павло, він, він пишався тим. Я римський громадянин. Більше того, Пам'ятаєте, як Петра Господь ламає, коли піти в дім корнилія і проповідувати. Там видіння, там те полотно спускається. А він каже, та да Господи, я нічого не чисто не їв. Павла, не треба було так переконувати, бо він знав, що такі як Корнилій – це теж люди. Хоч він був переконаний, єврей. Але він серед язичників виріс. Це перший момент. Другий момент. Батьки посилають його в підлітковому віці вчитися в Єрусалим, не до кого-небудь, до найкращого професора того часу. До Гамаліїла. І це все були етапи формування великого видатного апостола, майбутнього. Бог покликав його по благодаті його сина, і Павло підкорився цьому Божому поклику. Далі Павло пише про зустріч із тими, кого він називає стовпами церкви, Петро і Яків через три роки після увірування. І не для того, щоб вчитися біля ніг. Вони зустрілися, як рівні, вони обмінювалися думками. Павло ділився тим, що Бог зробив в його житті, куди Бог його послав. Це все його відповіді тим, які сказали, він не справжній, він фальшивий апостол. І ось ми тут бачимо: Павло далі, після Дамаску, прийшов в Єрусалим, і потім він пише в кінці першого розділу: він відправився в Тарс. Для чого? Щоб там теж проповідувати Євангеліє своїм землякам, тим людям, серед яких він... Виріс. Далі початок другого розділу, друге відвідування Єрусалиму, Павлом, після увірування він разом з Варнавою і взяв з собою тита. А Тит – це був грек. Молодий, новоувірувавший грек із Антиохії Сирійської. І Павло там описує цю всю, цю всю ситуацію з титом. Він пише: Я був проти, там настоювали, брати, треба обрізати тита. Павло каже, я був проти. Чому? Бо він грек. Для чого греку обрізання? Для чого греку стати євреєм? Не треба. Нам, українцям, теж не треба ставати євреями. Ми євреї, духовні, а не фізичні. І це зовсім інше. Далі нова зустріч з стовпами Єрусалимської церкви, Яковом, Петром Іваном. Петро знову це описує, під час його другого візиту. Він пише про те, що. У 9-му вірші. Вони подали нам правиці спільноти, мені й Варнаві, щоб ми для поган працювали, а вони для обрізаних. Оці люди, Петро, Іван і Яків, працюють серед євреїв. І це одне місіонерське поле. Воно відрізнялося від того поля, де працювали Павло і Варнава. Далі, ось цей конфлікт. Конфлікт. Між Петром і Павлом. Ми на цьому завершимо. Але хотів би декілька думок, декілька висновків із того, що відбулося коротенько. Петро прийшов відвідати Антиохійську церкву. Церква, яка складається переважно з неєвреїв. євреїв. Молоді, новоувірувавші християни зустріли Петра. Він з ними спілкується, він їм проповідує. Він з ними їсть, тому що гостинність, яку ми будемо зараз мати теж після служіння, це була частина християнського спілкування, гостинність. А гостинність завжди з чим була? А особливо на Сході. Це гарне пригощання. І тут раптом, прогулюючись Антиохією, Петро зустрічає людей від Якова, з Єрусалимської церкви. Павло про них пише: вони прийшли підгледіти за нашою свободою. Павло, Петро верніше зустрічає, каже: О, брати, а що ви тут робите? А ми прийшли подивитися, як ці язичники тут. Чи вони їдять свинину? Чи вони ще там щось роблять? Знаєте, от такі підгледіти. А Петро, Петра вже був не дуже добрий досвід. Його на братський коврик визивали, брати. Коли він після дому Корнилія, це записано в 11 розділі на початку Книги дії святих Апостолів, Петро її там переконує, що мене Господь послав. А як це ти пішов там їв з ними? А знаєте, Петро він такий по характеру, бо він дуже був такий гарячий, ревний, люблячий, але нестабільний. Коли Христа арештували, Петро відрікся. Чому? Не тому, що він насправді хотів цього. Емоційно він був нестабільний. Вороже оточення. Ні, я його не знаю, я жити хочу, я його не знаю. І тут те саме з Петром стається. Петро побачив ось тих людей від Якова, від Єрусалимської церкви, і він захитався. І Павло каже: він вже почав уникати ці брати, новоувірувавши. О, Петро, ми раді, ти вчора нас в церкві проповідував. Ми хочемо тебе запросити до нас на спілкування, ми хочемо, щоб ти ще нам щось розказав про Христа. Як ти за ним ходив? Ні-ні-ні, Я вас не знаю, я з вами їсти не буду і показує, бачите, тих людей. Я не хочу, щоб вони знали про це. І Павло каже, коли я про це дізнався. А люди були збентежені, на людей це вплинуло. Коли я про це дізнався, а ще й Варнава пристав каже, да ні, не треба дратувати, це ж Єрусалимська церква, це ж матірна церква. Не треба дратувати їх, хай вони там заспокояться, підуть, тоді вже будемо, як ми завжди. Служіння будемо проводити, як завжди. Ще там будемо, святкувати будемо, як завжди. А зараз треба ради тих братів трошки якось, щоб вони менше там на нас звертали увагу. Бо потім вже ж підуть чутки, що вони там в Антиохії, вже хто зна, що вони там виробляють. І Павло каже, коли я дізнався, я публічно. Докорив Петру і Варнаві також. Брати, наш, ви так робите? Для чого ви так робите? І тому уроки. Ми бачимо, як глибоко можуть вкорінитися традиції, обряди, упередження, релігійна гордість навіть серед віруючих. Навіть Петро підпав під це. О, ми так в Єрусалимі робили! О, так у нас служіння проходять, отак у нас то. На жаль, якщо це з Петром сталося, це і з нами може статися. І це серйозні речі. Друге, так, щось воно. Навіть оп, назад. Навіть кращі з кращих апостоли. А хто може бути кращий за апостолів? Залишаються людьми, роблять помилки і переживають падіння. От на прикладі цьому ми бачимо, що навіть такі, як Петро, вони можуть теж спіткнутися. Можуть теж спіткнутися. Тому, брати і сестри, з людей не треба робити ідолів. Не треба. Ми маємо з Василем Григоровичем одну нашу таку біль, біль таку нашу в обласній раді, одного пастора за гріх відлучили від церкви. На жаль, таке трапляється. Рідко, але трапляється. На жаль. А знаєте, що люди в церкві сказали? А ми будемо підтримувати. Ми будемо підтрим... Ми за пастором готові йти, куди, куди він нас буде вести. А в одній харизматичній церкві тут в Києві було, це вже давно, вже більше 15 років тому, кажуть, ми, ми готові хоч в ад іти за пастором. Не можна так робити. Не можна з людей робити ідолів, не можна з людей робити божка. Коли з'являється якийсь які, знаєте от, от, от я такий правильний, я такий, я так, не можна. Помилятися може будь-хто. Далі ще один висновок. Сатана, який ненавидить благовістя чистої благодаті, прикладає всі зусилля і використовує людей, щоб привести до розділення. Будь-яке розділення не від Бога. Якщо розмноження з благословіння, то так. А тут. Церква була на грані розколу, готове було розділення, тому що сам апостол Петро і тут між Петром і Павлом. А хто зацікавлений в цьому? Я відстоюю істину. Та якщо ця істина шкодить духовному здоров'ю церкви, нікому ця істина не треба, бо то може бути не істина, це може бути в твоїх очах істина. Істина ось тут, в Слові Божому, а не в нашому розумі. І останнє четверте. Як твердо, ми повинні стояти на позиціях спасіння по благодаті через віру, навіть тоді, коли прийдеться протистати нашим лідерам чи найближчим друзям. Це дуже серйозно, брати і сестри. Дуже серйозно. Павло стояв перед вибором Істина, яку він проповідував. І друге лідер. Авторитетний чоловік. Павло вибрав. Стояти на позиції істини. Тому хай Бог допоможе і нам також триматися євангельської позиції, а не чогось іншого. І далі розкриття цієї євангельської позиції в посланні до Галатів ми з вами продовжимо вже наступного разу.